Зараз з нами на телефонному зв'язку Андрій Бузаров, експерт-міжнародник. Пане Андрію, доброго дня, доброго ранку. Доброго утра. Ну, власне, так, от бачимо заяву Курта Волкера, не конфлікт, а війна, і війна керована, так, агресія з боку Росії. От як ви думаєте, після того, коли вже чітко було озвучені такі речі, чи зміняться певні підходи, чи будуть запропоновані певні механізми для вирішення української кризи? От, власне, ми розуміємо, що так само сьогодні будуть проходити так перемовини нормандської четвірки в телефонному режимі. Що там може бути озвучено? Вы правильно сказали, будут ли какие-то конкретные механизмы выработаны, потому что Волкер говорит о действительных фактах, он констатирует ситуацию на Донбассе. Мы ее все, в принципе, и так знаем, что там война, нас этим не удивишь, граждан Украины прежде всего. Это, в принципе, мировое сообщество знало о том, что на Донбассе идет война, но вот конкретный механизм пока мы не видим, как собираются это делать. Все, скорее всего, сведется к тому, что будет попытка очередная перезапуска нормандского формата. Скорее всего, не раньше осени произойдет встреча стран нормандского формата. Вот будет ли она эффективна, я не знаю, поскольку российская оппозиция принципиально, точнее, Российская Федерация принципиально по своим вопросам никаких уступок, я думаю, Российская Федерация делать не будет. И мы идем к тому, что рано или поздно, наверное, будут наложены новые санкции на Російську Федерацію. Ну, власне, про санкції хочеться так само вас запитати. Так, от Петро Порошенко вже анонсував, що сьогодні під час телефонної розмови вимагатиме якнайшвидшого припинення вогню, так, на Сході. Якщо цього не відбуватиметься, наполягатиме на розширенні і введенні нових санкцій проти Російської Федерації. Розуміємо, що вже в Білому домі було повідомлення, що там підтримують, так, в адміністрації Трампа новий законопроект про санкції, про розширення санкцій для Російської Федерації. Але в цьому законопроекті так само об'єднуються санкції проти Ірану та КНДР. І тут вже виступають проти республіканців. Оця дискусія, чи не відтермінує вона прийняття цих санкцій? Я думаю, рано или поздно этот законопроект будет принят, и будет создана соответствующая юридическая база для введения санкций. А вот кто и как будет их вводить, президент США, каким образом, путем консенсуса с Конгрессом, это вопрос остается открытый, поскольку у Трампа сложились более или менее нормальные отношения лично с Путиным, и введение санкций против России, естественно, повлияет на эти отношения. Поэтому Трамп будет очень аккуратен. Но тут ключевой аспект – это как будет развиваться ситуация вокруг Украины, Кореи и других горячих точек. Поэтому если США договорится с Российской Федерацией по сотрудничеству по разным аспектам, тогда санкции пока не будут наложены. Если этого не будет, я думаю, в ближайшие полгода будет ясно. Тогда будет поэтапно накладываться новые санкции, скорее всего. Пане Андрію, ну і ще таке питання, якщо ми говоримо про візит Волкера на Донбас, а тепер звітування його в Європі і в Сполучених Штатах, то ми можемо і говорити про перспективу взагалі його праці з Україною, так, як спецпредставник від США. Наскільки ця співпраця буде довгою? Тому що ряд припущень натякає на те, що Волкер так швидко береться за справи і не так довго буде займатися українським питанням. Що прогнозуєте ви? Не все зависит от Волкера, зависит прежде всего от Российской Федерации. Волкер может только, как и в принципе и Макрон, и другие участники, активные участники переговорного процесса по Украине, могут только инициировать встречу. Волкер не может убрать российское вооружение, не может убрать граждан Российской Федерации, которые воюют на территории Украины против вооруженных сил Украины. Вот в чем проблема. Поэтому так, все зависит от того, как Россия воспримет это назначение. Ну и чем может идти пойти на сотрудничество, так, на уступки, тогда да. Так, чи може тоді, пане Андрію, Волкер і опозиція, його звіти повпливати на певні домовленості в майбутньому української влади і американської щодо ну, миротворців певних, військового контингенту, знаєте, так, що позиція НАТО? Так. Курт Волкер – це спецпредставитель США по продвижению усилий этой страны в части имплементации Минских соглашений. Это не спецпредставитель по урегулированию конфликта. У него нет такого полномочия. Вот если бы он поехал сейчас, после того, как он приехал в Киев, в Донецк, вот я бы тогда сказал, это прорыв какой-то. Какие-то есть там конспирологические теории между Трампом, договоренностями между Трампом и Путиным. Но он не ездит туда. То есть он не является стороной переговоров. Он просто работает в рамках нормандского формата Минских соглашений, которые показали свою неэффективность за последние 3 года. Поэтому вероятность того, что нормандский формат и Минские соглашения заработает, равен нулю на самом деле. Можливо, поэтому тоді новий формат. Не имеет значения, кто это будет называться. Волкер, Вікторія Нуланд. По факту мы видим одни и те же результаты. Пан Андрій, ну тоді, можливо, новий формат нам чекати
Ну, з осені, можливо. А от в цьому-то і вся проблема. Коли Рекс Тілерсон, глава Госдепа США, назначав на должность спецпредставителя по переговорам по Україні Курта Волкера, чітко в указі було написано, що головна задача Волкера є продвіження усилий США по імплементації Мінських соглашень. Нас все одно повернули в Мінські соглашення. Тому ніякого другого альтернативного формату в ближайшее время не буде. Так, дякуємо. Андрій Бузаров, політолог міжнародник, був з нами на зв'язку щодо візиту американського спецпризначенця по Україні, зокрема Волкера. Тепер чиновник рушає до Європи і до Сполучених Штатів, щоб дати звіти, побачивши ситуацію на Донбасі.